Звук молотка, скрежет металу – ось що можна почути зараз на Приморській. Біля моровокзалу розпочали встановлювати сцену до Дня міста. Саме тут відбудеться святковий гала-концерт. Через встановлену конструкцію одеситам доводиться обходити частину вулиці. Крім цього, також буде і низка незручностей, яка розпочнеться вже з першого дня осені. З 5 вечора до півночі 3 вересня рух транспорту обмежить на Пушкінській від Дерибасівської до Ланжеронівської та частину Ланжеронівської між Пушкінською та Катерининською. А ось у день народження Одеси перекриють Катерининську та Сабанеїв міст. У зв'язку з такими дорожніми перетвореннями трохи зміниться маршрут 10-го тролейбуса. Однак місцеві жителі кажуть, що такі переміни не викликають дискомфорту, мовляв, раз на рік можна і потерпіти. В честь дня города в любом случае должно быть торжество, и то, что устанавливается сцена и будет это отмечаться, это полностью хорошо, я так считаю. Ну, перекроют на день, поедут другой дорогой. Из-за 3-2 часов, я так думаю, ничего страшного не случится. Нагадаємо, що цьогоріч Одесі виповнюється 227 років. На честь цього о 19-й годині запланована святкова концертна програма. Мерія свою обіцянку виконала, на Потьомкінських сходах передбачили позначки для соціальної дистанції. Однак, якщо згадати минулорічний досвід, то зробили їх лише для проформи. Зазначу, що саме через новий ковідний спалах в Одесі скасували традиційні шкільні лінійки. Схоже, Потьомкінські сходи – місце вільне від пандемії.